Ось внаслідок потужної бавовни в Юр'ївці під Маріуполем знищено базу окупантів. Вдалося знищити близько сотні російських загарбників. Про таке повідомив градник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він зауважив, що саме Юр'ївка стала місцем так званої запеклої любові до росіян. Місцеві телеграм-канали говорять, що стовп. В густого диму бачили мешканці всіх навколишніх населених пунктів. За даними Андрющка, по окупантах успішно відпрацювали британські ракети Storm Shadow.